Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну страву – цибулеві кільця в пивному клярі. Цю страву полюбляють як дорослі, так і діти. Кляр дуже смачний, ароматний та хрумкий. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку. Все це для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Починаємо процес приготування! Для приготування цибулевих кілець нам знадобиться 1 кг цибулі, для пивного кляру 230 г борошна, 1 чайна ложка солі, 370 мл світлого пива, 8 г розпушувача, додатково 50 г борошна та рослинна рафінована олія для фритюра. Нарізаємо цибулю кільцями шириною приблизно 1,5 см. Розбираємо та занурюємо кільця в холодну воду. Цю серединку я не використовую, але ж не викидаю. Можна потім використовувати. Якщо кільця не хочуть відходити одне від одного, можна лишити на 5 хвилин в холодній воді і потім дорозібрати. Лишаємо цибульку на 5-10 хвилин в холодній воді, щоб вона лишила тут свою гіркоту. Приготуємо пивний кляр. Змішуємо борошно, розпушувач та сіль. Додаємо світле пиво та вимішуємо, щоб не було комочків. До речі, це мій улюблений кляр. Він дуже смачний та хрумкий. Наш кляр готовий. Просушуємо цибулю на паперовому рушнику. Обвалюємо кільця в борошні, потім в клярі і занурюємо в розігріту олію. Як перевірити олію, розігрілась вона чи ще ні? Беремо дерев'яну шпажку або зубочистку, занурюємо в олію і навколо неї, як ви бачите, дуже багато дрібненьких бульбашок. Обсмажуємо до золотавої скоринки. Перекладаємо кільця на паперовий рушничок. Як і обіцяла, в нас вийшла ціла гора найсмачніших, найхрумкіших цибулевих кілець. Ось так. Дуже смачно. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей, бережіть себе! І я ще забула нагадати, для тих, хто полюбляє кондитерське мистецтво так само, як я, лишаю посилання на мій інстаграм, сторіночка ось тут, переходьте, підписуйтесь, там ви знайдете для себе дуже багато цікавої інформації саме про кондитерське мистецтво. А я ще з'їм. Дуже смачно.